Організм може переохолодитись, якщо втрачає набагато більше тепла, ніж виробляє, розповідають рятувальники. Це відбувається зазвичай при тривалому перебуванні людини на холоді. Особливо часто випадки переохолодження трапляються при міцних морозах у поєднанні з підвищеною вологістю повітря та сильним вітром. І з початку року у нас вже зареєстровано 24 випадки переохолодження, що у п'ятеро менше, ніж за аналогічний період минулого року. Відповідно, загибель при переохолодженнях у два рази зменшилася, але навіть поодинокий випадок переохолодження заставляє задуматись, якщо наші бійці у складних умовах різних надзвичайних ситуацій із загрозою для власного життя борються за життя людей і навіть тварин, то випадки переохолодження не повинні мати місце у наш час. Слід пам'ятати кілька простих правил, виконання яких дозволить уникнути переохолодження та обмороження. Їх нагадують рятувальники. Найперше, при сильному холоді не вживати алкогольних напоїв. Алкогольне сп'яніння сприяє високій втраті тепла. Не палити на морозі. Паління зменшує периферійну циркуляцію крові і робить кінцівки більш уразливими до дії холоду. Тісне взуття та відсутність устілки можуть створювати передумови обмороження. Крім цього, не слід виходити на мороз без рукавиць та шарф. Тому ми ще раз і ще раз звертаємося до мешканців області берегти своє здоров'я і життя, уникати переохолоджень шляхом одягання, вживання теплої їжі. Ніхто не відміняв пункти обігріву, які знаходяться по всій області у лікувальних закладах. Ну і, напевне, потрібно попросити, щоб громадяни одні до одних були уважнішими і допомагали у випадках, коли переохолодження може мати місце.